можемо розповісти про нашу нову розробку для засобів протиповітряної оборони, яка складається з двох радіаційних станцій. Перша станція, ви можете бачити її, станція дециметрового діапазону, це оглядова станція, це станція десь бригадного рівня або дивізіонного. Вона зв'язана з станціями керування вогнем зенітної артилерії, декілька таких станцій зав'язані в систему з оглядовою станцією і виконують функції наведення і засобів ураження на повітряну ціль. Ну, тут видно, в принципі, як будується ця система. Це оглядовий комплекс і з нашої точки зору може бути використаний як засоб ППО сухопутних військ, так і в ППО країни. Станція твердотільна з дальністю до 150 кілометрів і також станція може працювати в секторному режимі, зупиниться і буде оглядати сектор 60 градусів азимут і 30 по куту місця. Всі цілі, які попадають в діаграму, станція пишуться одночасно і автоматично. Система здатна керувати любими засобами враження під замовника. Підлаштовуємося і готові керувати тою зброєю, яка цікавить військових.